Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло – наліво, добро – направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Питання деколонізації – то є питання безпеки? Ми всі знаємо кремлівську риторику, путінську риторику. Чому нерідко влада на місцях чинить опір? Причин насправді кілька. Чи деколонізація – то на часі? Знаєте, тоді можна поставити питання, а ви чекаєте проходу російських військ? І не на часі, і дорого, непосильно, не потрібно, і не порадилися із громадою, і варварством, і стирання пам'яті кількох поколінь, і навіщо ж історію переписувати, і чим же ви від большевиків та відлічаєтесь? Ну і взагалі, не по-європейськи. Чому деколонізація то саме зараз на часі? І що можна сказати на всі ці закиди? Чому інколи влада на місцях чинить лютий опір процесу? Чому не бажає позбутись імперських міток? Чи дійсно деколонізація саме зараз – це ще й наша безпека? Про все це говоримо далі із Богданом Короленком. Він є головним спеціалістом відділу аналізу українського державотворення Українського інституту національної пам'яті. Богдан також у складі експертної комісії з питань визначення належності об'єктів до символіки російської імперської політики. А з вами Тетяна Верба. Поїхали. Богдане, чи можна так сказати, що потреба деколонізації нині – це ще і наша безпека. Спільні назви вулиць, населених пунктів, пам'ятники, однакові традиції – то для країни-агресора аргумент на користь тези, яка, власне, і лежить в основі їхньої агресії. Українці – то один народ із росіянами. А якщо один народ, то значить українська держава, як вони говорять, то помилка, непотрібна і шкідлива вигадка, чи то австрійського генштабу, чи то Леніна, а чи то НАТО. Так, дивіться, ну, по-перше, знову ж таки, ми всі знаємо кремлівську риторику, путінську риторику, так? Ми всі знаємо, що, ну, українського народу як такого немає, по-перше, це частина великого російського народу, розділеного там чи в 91-му році, чи там після 91-го року, як вони розказують. То це є спільна історія, це раз. А по-друге ж, вони всі ці території, вони називають Новоросією, правильно? Вони кажуть, що це було дике поле, ну да, десь там козаки розбушакували, десь там татари були і так далі, але це було дике поле, і воно було не цивілізоване, не заселене, нічого там не було, голий степ, поки туди не прийшла Російська імперія у 18 столітті. Ну і йдеться, зрозуміло, що про Єкатерину ІІ, тому що саме за часи правління Екатерини ІІ, власне, відбулася така потужне просування Російської імперії на південь. Ми знаємо Ключук-Енергетський мирний договір, за результатами якого Росія отримала величезні території на півдні України і не лише на півдні України. І, відповідно, Путін каже, так, це все Росією засновано. Тому зрозуміло, що одним із завдань законодавство деколонізаційного є, власне, ліквідація, нейтралізація оцих історичних міфів. А ці історичні міфи, вони сидять безпосередньо, в тому числі, в назвах вулиць деяких, в назвах міст, в пам'ятниках і так далі, і тому подібне. Тому те, що деколонізація та подібні, це в тому числі завдання національної безпеки, це так. Ну, власне, це в преамбулі закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії. Про це вказано, що одне із завдань цього закону – це, власне, забезпечення інформаційної, гуманітарної і так далі безпеки України. Тому це важливі завдання і ці питання важливі. А знаєте, Богдане, то що, все, що ви зараз говорите, здається таким очевидним, необхідним і важливим. Чому тоді нерідко міська влада чинить опір процесу деколонізації, процесу перейменування міст, замість того, аби проводити роз'яснювальну роботу певну серед мешканців громади? Ну, дивіться, причин насправді кілька. Ну, очевидно, найголовніша причина – це небажання щось міняти. По-друге, як правило, всі, ну, не буду казати всі, але значна частина посадових осіб органів місцевого самоврядування – вони, власне, керуються питанням
електоральної привабливості того чи іншого рішення, чи відповідно непривабливості. І зрозуміло, що рано чи пізно будуть вибори до місцевих органів влади, тобто до місцевих рад, і зрозуміло, що питання перейменування не всіма громадами сприймається там позитивно, особливо коли йдеться про назви населених пунктів, хоча насправді історії є різні. Ми знаємо, що, наприклад, місто Новоград-Волинський було перейменовано, тобто йому повернено історичну назву Звягель, це Житомирська область, ще до ухвалення цього закону. Тобто, історії насправді є різні. Десь хотіли повернути історичну назву, повернули, наприклад, Переяслав-Хмельницький. Вони хотіли повернути історичну назву Переяслав, вони її повернули ще до ухвалення цього закону. Ну, а деякі громади, очевидно, не хочуть перейменовуватися. Але, знову ж таки, тут все залежить від тієї роз'яснювальної просвітницької роботи, яку проводили органи місцевого самоврядування. Там, де вони проводили, відповідно, і до чинного законодавства, і відповідно до повернення власне тих чи інших історичних фактів, історичних аспектів конкретного міста, села чи селища, там відповідно є і позитивні результати. Натомість там, де органи місцевого самоврядування вирішили якимось чином проігнорувати виконання закону, відповідно налаштовували так громаду. Якби велася чесна розмова з громадою, таких випадків було практично б не було. А так починають вигадувати історії там про Святого Павла і так далі, тому подібне, налаштовують громаду проти перейменування і відповідно кажуть, що ми ж за вас, ми теж проти перейменування, ми вважаємо там, що це не потрібно, що це не доцільно, що це потрібно там провести після закінчення воєнних дій і так далі. Але ж мусимо розуміти, що однією з причин широкомасштабного вторгнення Російської Федерації це якраз є питання історичної пам'яті. Ми ж про це знаємо, тому в цьому контексті такі заяви вони виглядають принаймні блюзнірськими. Але знову ж таки все залежить від конкретного органу місцевого самоврядування. Де було проведено відповідну роботу, там є відповідні результати. Де навпаки були спроби якимось чином не виконати закон, маємо такі безліч звернень від однієї лише. Насправді таких звернень небагато. Є кілька населених, з десяток населених пунктів, де є певний спротив щодо перейменування. Але не всюди на рівні органу місцевого самоврядування. Як правило, є там кілька людей, які з тих чи інших міркувань протистоять власне цьому процесу перейменування, звертаються там і до Українського інституту національної пам'яті, і Кабміну, і до Офісу президента України з незгодою. Всі ці звернення переправляють нам. Базине, що можна сказати тим, хто апелює такими поняттями, як не на часі, дорого, непосильно, стирання пам'яті кількох поколінь, і навіщо ж історію переписувати? До речі, з приводу того, що дорого, чула таку думку від людей, і про це їм інколи говорить і сама міська ж влада. Стосовно не на часі, тоді можна поставити питання, а ви чекаєте походу російських військ, коли перейменування, в принципі, як таке, питання буде знято з порядку денного? Чому? Що значить не на часі? От що значить не на часі? Питання перейменування, воно не вимагає великих фінансових затрат. Якщо ми, наприклад, говоримо про мешканців, от для них це не потягне жодних витрат. Тобто вони захочуть поставити відбиток у паспорті з новою назвою, вони це зроблять в будь-який зручний для них час. Закон не вимагає, тобто всі документи лишаються чинними абсолютно. Будуть певні витрати для міської ради в контексті замінити вказівники на в'їзді-виїзді з міста, замінити печатку, змінити назву юридичної особи, все. Які там величезні кошти. Коли починають спекулювати, що ці кошти там краще передати Збройним силам України, питання забезпечення Збройних сил України – це питання пріоритетне, зрозуміло. Але не потрібно спекулювати в контексті виконання закону про деколонізацію, тому що це речі одного порядку. Зрозуміло, що є пріоритетні питання. Але з іншого боку, це не вимагає величезних коштів, абсолютно. От, як ви думаєте, якби цей процес деколонізації в Україні розпочався раніше, скажімо, ще десь у
відразу після незалежності, то, можливо, ми не мали б того страшного горя, яке маємо зараз, або не в таких масштабах. Ну, бачите, з огляду на те, що питання деколонізації відбувається саме зараз, в умовах широкомасштабного російського вторгнення, очевидно, що зараз саме той час. Тому що, ну, раніше, очевидно, це питання не було настільки актуальним. Хоча, наприклад, коли ми говоримо там про демонтаж пам'ятників Леніну, то такий демонтаж відбувався ще до ухвалення закону в 2015 році. Десь раніше, десь пізніше, десь зрозуміло тільки з ухваленням відповідного закону ці процеси декомунізації розпочалися. Історії різні. Можливо, що, ну, очевидно, що потрібно було зробити це раніше, але знову ж таки, ми всі знаємо, що фактично до початку російсько-української війни, російського вторгнення в Україну, а це 2014 рік, ми знаємо склад Верховної Ради України, ми знаємо, кого представляли, верніше, партійний склад Верховної Ради України. Ми знаємо, що до 2014 року там сиділи комуністи. Ну от комуністи будуть голосувати за закон про декомунізацію? Та ніколи. Чи про деколонізацію? Та ніколи. Або, наприклад, партія регіонів, так? Проросійські партії. Тому, власне, зараз така ситуація, коли проросійські партії не мають більшості у Верховній Раді, і, відповідно, це стало одним з чинників ухвалення цього закону. Тобто, сприяло, я би так, не чинників, а сприяло ухвалення цьому закону. Раніше була зовсім інша ситуація, в тому числі і електоральна, в тому числі і виборча ситуація, і представлення тих чи інших партій в українському парламенті, і зрозуміло, що такі законопроекти не набирали б достатньої кількості голосів для їх ухвалення. Тому, от, власне, зараз склалася для цього сприятлива ситуація політична в плані тому, аби позбутися от тих решток і негативних чинників, пов'язаних з як з комуністичним минулим, так само з негативною спадщиною російської імперської політики. Тому що, наприклад, ми знаємо, що в результаті декомунізації було перейменовано багато назв населених пунктів, там близько 55 тисяч. Але, наприклад, перейменовуючи назву, яка була умовна Лініна чи Петровського, наприклад, поверталася до вулиці Катерининської, так? Mm-hmm. Умовно. Названо на честь Катерини. І або Суворови, наприклад, так? Мали кілька прикладів під час перейменування населених пунктів в рамках закону про декомунізацію, де попередньою назвою населеного пункту була назва Суворова, названа на честь Олександра Суворова, да, відомого генералісимуса депортації. Але деякі назви такі, вони поверталися. Тому, знову ж таки, там, де громади хотіли позбутися того, вони присвоїли інші назви. А деякі громади, ну, це ж наша історія, ви знаєте цю наратив. Так це ж наша історія, ну, таке було. Коли навіть там сільськогосподарське підприємство на півдні України носили ім'я Суворова. Яким він боком до сільського господарства, ну, зрозуміло, що це питання риторичне, але вони дуже пишалися, і ці сільськогосподарські підприємства були навіть в структурі Національної академії аграрних наук. Ми з ними вели тривале листування, де вони писали, що трудові колективи проти, тому що там Суворов, ну і, власне, весь цей героїчний наратив радянський, російський, про те, що там відбили в турків землі, там відвоювали і так далі, тому і так далі. Але ми знаємо, що історія цього краю, наприклад, там Північна Причорномор'я, вона досить складна, да? І в тому числі в етнічному плані. Там жили віками інші народи, не лише умовно слов'янські, так? Але це історія, ну, це історія України, можливо, в цьому і сила України в цій багатоманітності. Але, знову ж таки, говорячи про чому раніше не можна було зробити, ну, знову ж таки, сила проросійських організацій, проросійських партій, відповідно, деякі моменти сучасної української новітньої історії ми знаємо, проросійська політика, коли ми говоримо, наприклад, про політику президента Януковича, так, і відповідним чином зближення з Росією не тільки економічно, політичне, але й культурне. Ці питання, вони десь замовчувалися, десь вони не виносилися на розгляд, в тому числі Верховної Ради, і відповідно зараз є отакий історичний шанс, яким варто скористатися для того, аби повністю позбутися від негативної спадщини, особливо те, що стосується публічного простору.
наприклад, тих самих пам'ятників Катерині ІІ, пам'ятників Сувору, іншим російським діячам, державним, військовим, які були пов'язані з реалізацією російської імперської політики. Власне, в законі це все прописано, тобто мова не йде про огульно всіх діячів, які діяли там умовно у 18-му, 19-му, там чи на початку 20-го століття, або й в 20-му столітті, якщо ми говоримо про радянський період. Є в законі відповідні критерії, що є, який об'єкт є символікою російської імперської політики, який не є. Є відповідний перелік винятків, на які не поширюється дія закону. Тому потрібно робити все по закону і не вигадувати божественного походження тих чи інших назв населених пунктів. На вашу думку, чи потрібна церковна деколонізація? Ну, знову ж таки, Україна світська держава, церква відділена від держави. Відповідним чином держава не втручається в питання церкви, питання релігійні. І, очевидно, церква не втручається в питання державні. Коли я говорю, церква не втручається в питання державної політики, я маю на увазі, зрозуміло, що православну церкву України, а ніяк не так звану українську православну церкву Московського патріархату. Тому що ми знаємо, це окрема тема для розмови про втручання російської православної церкви в державну політику в Україні. А стосовно цих назв, ну, людям подобається. Багатьом громадам подобаються назви, пов'язані навіть не стільки там з релігією, як, наприклад, десь назва від місцевого храму, так? Таких назв багато населених точок. Ну, з одного боку, часто це історичні назви. Десь перша назва, а десь перша і єдина назва. Тому, коли, наприклад, була назва Троїцьке на честь, наприклад, храму, на честь Троїці Святої, ну, чому? Це історична назва, нормально. Інша справа, коли в намаганні якимось чином пропідляти, да, не виконати закон, як починають вигадувати етимологію назви від святого апостола Павла, зрозуміло, що це речі неприпустимі. По-перше, з точки зору законодавства, закон вимагає перейменування, а не переінакшення назви. А з іншого боку, ну, були історичні назви, є тривала, багата історія краю, де є, відповідно, і видатні діячі української історії, і події української історії, тому є великий вибір. З іншого боку, коли ми говоримо про назви, то є закон України про географічні назви. Є, відповідно, стаття 5, де прописано, власне, в тому числі, яких правил треба дотримуватися і норм при перейменуванні назв населених пунктів, чи, наприклад, при встановленні назви. Все це розписано, тому потрібно діяти відповідно до чинного законодавства. Знову ж таки, де є історичні назви, пов'язані там з якимись церковними святами, там, чи з якимись релігійними аспектами. Ну, це історична назва, нічого поганого в тому немає, тим більше, коли є воля громади. З іншого боку, де це все вигадано, причому грубо вигадано, ну, зрозуміло, що тут питання риторичне. Пане Богдане, у випадку, якщо на місцях влада, чиновники чинять опір, перешкоджають виконанню закону про деколонізацію, то чи можуть вони понести за це відповідальність і яку? Це складне питання, що з часів реалізації закону про декомунізацію. Я не знаю, чи така статистика є, і взагалі, чи були такі факти притягнення посадових осіб органів місцевого самоврядування за невиконання відповідно вимог, ну, тоді декомунізаційного законодавства, зараз деколонізаційного. По деколонізаційному зрозуміло, що це все ще абсолютно свіжа історія, і відповідно таких прецедентів ще не було. А з досвіду деколонізації було кілька випадків, коли поліція притягувала, але знову ж таки притягувала громадян, там, наприклад, за носіння футболки з зображенням серпа і молота або там, наприклад, герба Радянського Союзу. Тобто, да, це порушення, це пропаганда символіки комуністичного тоталітарного режиму. Я думаю, що зараз в умовах широкомасштабного російського вторгнення все-таки більшість українців розуміють загрози, пов'язані в тому числі з російською імперською символікою, тому таких випадків буде менше. З іншого боку, у нас працюють спеціальні служби, які відстежують всі ці речі,
А от стосовно ігнорування і нехтування нормами закону деколонізаційно в контексті посадових осіб, ну, зрозуміло, що закон мав би містити якісь норми, пов'язані з відповідальністю. В законі є прописані норми за пропаганду російської імперської політики, передбачене покарання. А от стосовно невиконання закону, наприклад, там частині неподання рекомендацій органам місцевого самоврядування щодо перейменування, ну, таких норм не передбачено законом. Ну, але з іншого боку передбачено, що якщо орган місцевого самоврядування не подає у встановлений час, встановленому порядку пропозиції нової назви для перейменування, то відповідно Український інститут національної пам'яті подає відповідні рекомендації. Ну, основне ж завдання закону не покарати, наприклад, умовну міську раду, як не виконує закон, а усунути, нейтралізувати, ліквідувати от власне цю російську і імперську символіку, і відповідно, я впевнений, що Верховною Радою ближчим часом буде розглянути все-таки проєкт постанови Верховної Ради про перейменування окремих населених пунктів та районів, і відповідно всі ці назви, які містять російську імперську політику, вони відійдуть в історію. А знаєте, Богдане, інколи місцева влада начебто і виконує закон про деколонізацію, але в результаті з'являються такі нейтральні назви, як світла, зелена, смиркова, вишнева і так далі. Це назви, котрі не несуть ніякого смислового навантаження і, тим паче, не відображають історію цього краю. Чому так відбувається і що з цим робити? Це теж проблема. І, чесно кажучи, мені важко відповісти, в чому ця причина. Мені здається, що це комплекс причин. Одна з причин, можливо, я не впевнений, очевидно, треба це досліджувати на науковому рівні. Мені здається, що це в тому числі наслідок тривалого цього комуністичного тоталітарного режиму, зокрема і Голодомору 32-33 років, геноциду українського народу. Мені здається, що це такий якийсь страх, що от краще хай назва буде там вишнева, не дай Боже, зміниться влада, не буде перейменовувати і не буде переслідувати за умовну назву там Шухевича, чи Грушевського, чи Болбачана, чи Скоропадського. Мені здається так. Ну, хоча я не можу стверджувати, ну, ця любов до так званих нейтральних назв, вона є. Це теж одна із проблем нинішніх. Але з іншого боку, ну, Вишнева все-таки не Суворова. Тому, знову ж таки, я сподіваюся, що молодше покоління, яке колись, ну, не колись, а свого часу стане, відповідно, депутатами місцевих рад, вони повернуться до питання перейменування назв об'єктів топонімії і замість всіх цих духмяних, абрикосових і медових, власне, шанують чи відомих земляків, чи відомих історичних діячів, чи відомі події, пов'язані з українською історією, з українською державністю. Зараз головне завдання – це усунути заборонену чинним законодавством російську імперську символіку. Дякую вам дуже, Богдане, за те, що знайшли час поспілкуватись на таку важливу тему. А нашим слухачам нагадую, що сьогодні гостем подкасту «Не чорно-біле» був Богдан Короленко. Він є головним спеціалістом відділу аналізу українського державотворення Українського інституту національної пам'яті. А говорили ми про те, як в Україні виконується закон про деколонізацію, чому деколонізація ще як на часі і як вона впливає на нашу безпеку. А з вами була Тетяна Верба. Почуємось.